Отже, така історія має початися зі слів. Я була молода і мені потрібні були гроші. Це був далекий 2008 рік в країні, яку не треба більше називати. Я мріяла стати справжнім ілюстратором. Але бралася за всі замовлення, які мені пропонували. І я намагалася робити найкраще, що можу, незважаючи на те, що працювати потрібно було швидко, а за роботу платила мало. Завжди була незадоволена собою, завжди бажала, що можна було набагато краще. Це правда можна було. Ця книга – це єдиний спогад, який в мене залишився з тих часів. Всі інші я, здається, кудись викинула. Ви не знайдете цих ілюстрацій в моєму портфоліо. І в якийсь момент я пам'ятаю, що я дуже переживала, щоб вони не гуглились на моє ім'я. Це було майже 15 років тому, і нарешті мені перестало бути соромно за ці ілюстрації. Тому що вони частина мого досвіду і частина моєї власної історії. Мій колишній милий секретик, яким я вирішила з вами поділитися сьогодні. І все, ніякої моралі.